Міський транспорт буде рухатися в режимі перевезення тільки утром і після, в часи пік, після роботи. Тобто з 6 до 9 години ранку з утра, з 6.30 навіть. І з 16.30 до 19. В інше время керівники підприємств зобов'язані будуть перевозити працівників спеціальним спецперевезеннями, тобто замовляти транспортні засоби і перевозити власними силами. З числа тих, з ким спілкувалися кореспонденти Суспільного, таке нововведення обурює як і пасажирів, так і водіїв. Це якийсь маразм. Я, припустимо, можу прийти пішки до лікарів, мені тут близько. А інколи мені погано буває, ну то чоловік на машині відвезе, а інші? Інші як доберуться? Це порушення усіх прав людей. На велосипед пересяду. На зниження заробітку нарікають водії приватних підприємств. Заробітка взагалі не буде, машини... Заробітку взагалі не буде, машини будемо просто ставити на відстій. Не можу нічого говорити. Нічого не можу говорити. Буде ніяк. Тобто ні людей, ні грошей. Перевезення за графіком може вплинути на кількість робочих місць, говорить телефоном Олександр Денисенко, директор приватного підприємства ТФТ. Боюсь, що будуть перебої в перевезеннях пасажирів, тому що нерентабельно виїжджати машині, робити одне коло вранці. Власники автомобілів ще будуть працювати, але наймані водії просто не вийдуть. Знизиться пасажиропотік, говорять водії комунального підприємства «Миколаївпастранс». А від цього зменшиться кількість виїздів машин. Так, один зелений автобус робить не менше 6 кіл за день. Із введенням графіку ця кількість буде в 3 рази меншою. Маленька кількість людей, мабуть, із-за перепустків та ще й ринки закриті. Графік руху громадського транспорту почне діяти 3 квітня. Кінцева дата такого обмеження поки невідома. Ольга Руда, Євген Сержук, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.